наша сегодняшняя с вами акция, значит, подтвердила еще раз, когда мы вместе, мы сильнее. Я, как член Центрального совета Всеукраинской организации «Союз Чернобыль Украины» в Киеве, в масштабах Украины все время говорю и призываю всех. Безумовно, це стан диспансеру, в якому проходять лікування ті люди, які ліквідовували наслідки Чорнобильської катастрофи. Було виділено майже 10 мільйонів гривень. Буде залучено і буде ремонтуватися те необхідне, на що диспансер не бачив цих коштів упродовж декількох років. Також буду особисто контролювати хід будівництва і долучила прокуратуру щодо якісного використання фінансування. Будемо слідкувати, будемо включатися в ці проблеми. Це питання не тільки соціальної справедливості, це питання совісті. Тому будемо працювати і підтримувати чорнобильців не тільки двічі на рік, а впродовж всього року. Депутати одноголосно проголосували за ініціативу губернатора Юлії Олександровни Світличної виділення 9,7 мільйонів гривень для проведення відповідних ремонтів в Чорнобильській лікарні. Це практично 9,7 і 9 мільйонів – це кошти, які підуть на ремонти і даху, і стін, відповідно підвалини, ремонти палат і так далі, і так далі. Це системна робота, яка була проведена, яку відповідно ми підтримали на сесії обласної ради. Я думаю, що це дійсно така спільна робота. Увага губернатора до чорнобильців, не тільки на пам'ятнику, коли ми приходимо в грудні и в квитне. Сегодня конкретный пример той работы плотной, которая проходит в рамках рабочей группы. Еще раз говорю, главное, чтобы не было никаких спекуляций, инсинуаций. Уважение к чернобыльцам, отдельное к ним отношение есть со стороны и губернатора, и администрации в целом, и областного совета, и всего депутатского корпуса. И все проблемы, которые существуют, мы знаем, мы их нарабатываем в рамках рабочей группы, и мы их решаем. Поэтому самое главное, чтобы вы понимали, сегодня на сессии выделенные средства, это только один элемент, который сегодня стал причиной здесь сбора. Но между сессией прошлой и этой невозможно было выделить эти деньги, чтобы вы просто понимали.